Утрення заря повертається. Після року перерви у Коростені проведуть фестиваль авторської православної пісні. Традиційно у День пам'яті святої рівноапостольної княгині Ольги. Це буде 24 липня на тому ж місці біля купальні. Список артистів поки що в таємниці. Більшості ми знаємо, але є ще ті, котрі не підтвердили до кінця, що вони мають бути. Це будуть автори, виконавці з різних регіонів, куточків нашої держави. Це вже вдев'яте. Віряни і просто поціновувачі авторських пісень, коростенці та гості міста зберуться разом на березі Ужа літнього вечора. Фестиваль полюбився багатьом, в першу чергу за його затишну, розслабляючу та надихаючу атмосферу. Ми всіх запрошуємо. Надіємося на те, що люди отримують, які прийдуть на це свято, на цей фестиваль, отримують духовну насолоду, радість від почутих піснеспівів і виконання духовних кантів. Фестиваль відбудеться 24 липня о 18 годині. Організатори звертаються з проханням надати благодійну допомогу в організації і проведенні свята духовної пісні. Кошти можна перерахувати на рахунок, який ви бачите на екрані.